Програма про футбол запроваджує свою премію, яка буде вручатися автору найкрасивішого голу саме в чемпіонаті України. Нагадаю, що голосування проходить на сторінках програми про футбол в соціальних мережах ВКонтакті та в Фейсбуці. І саме за вашими голосами визначився автор найкрасивішого голу 21-го туру. Ним став Олександр Алієв. А зараз я хочу вам представити наступних претендентів на звання автора найкрасивішого голу 22-го туру чемпіонату України. Це перший претендент Олександр Мандзюк, точним і красивим ударом у ворота Олександрії здобув нічию для рідної Оболоні. Другий претендент Костянтин Ярошенко, прорвавши оборону Шахтаря, подарував своїй команді єдиний гол у поєдинку. І третій претендент – це Пабло Фонтанелло, який влучив ворота Волині симпатичним ударом зі штрафного. Отже, голосуйте на сторінках програми про футбол в соціальних мережах ВКонтакті та в Фейсбуці. Сподіваюся, що ваш голос буде вирішаючим.